Ви слухаєте передачу «Чому чоловік усій жизни і особливо чоловік багатий часто топиться і пропадає». Праздник всіх святих землі руській просіявших, возьмім собі за ключові слова. Спаси мене, Боже, у всьому світі, серед цього бурхливого моря, води гріховної, котра розливається, потопляє людей. І друге слово – топитися, коли чоловік попадає у море, або в ріку, або в озеро, і возьме його ногу корч і скрутить. Тоді він кричить не своїм голосом: «Спасайте, спасіть мене». Це і є вопль релігійний. В цьому мірі, котрі люди порозуміли, що проблема, що вони упали в болото, де гади, і звірі, і крокодили, і мерзость, вони кричать: «Спасайте, сам не виберуся». Попавши в болото, у топ, котра затягує чоловіка, чоловік сам не може спастися, тому що його вес давить його вниз, обратно вже водорослі не відпускають. І чоловік медленно утопає. Якщо подивитися на современний світ і на долю людей, грішників, то їхнє життя похоже на утопаючого у болоті. Чоловік іще не утопився, но постепенно пропадає. У таких простих вещах мільйони людей нині роблять смертельну ошибку. В мірі маса людей спасаються вірою во Христа Ісуса, а маса людей топиться і погибає. Наш народ виробив в своєму язикові знамениту фразу: «Бідний чоловік жиє в трудах, а багач утопає у багатстві». Яка різниця у вираженнях? Яка філософія нашого язика? Перевести то на другі язики не звучить. Чому бідний у трудах, молитві, а багач утопає? Буквально топиться. Да потому, що народ добре знає, що багатство для більшинства людей – це болото, яке медленно затягує його і гарантовано йому обіцяє смерть і щезновення. Хто розумний, попавши в болото, або бере собі добру палицю і глядає твердоє дно. Хто ще розумніший, не йде, сам у болото йдуть двоє, в случаї один упав, другий витягує. Нерозумні надіються на те, що професор казав по телевізору, що Бога не є, роби, що хочеш. І маса людей повірували, що ніч не є, доказів не є. Атеїст до сих пор не має доказів, що є Бог і не є Бог. Удивительні вещі. У 21 віці сформувалися сообщества, котрі не мають собственного мнення. Не двоє-троє. Давно один чоловік се заблудив, двох обманули, трьох обманули. Нині мільйони заблуждаються, і десятки мільйонів оказуються обмануті. А значить, вони не розуміють, куди йдуть. Не розуміють смисл битія свого. Якщо чоловік вважає, що болото – це самое ліпше місто на світі, йому кажуть: ні, є ще сухое, красиве, є сад, де квіти, де дерева, де потятка Божий. Научний атеїст каже: ні, так болото, воно має інтересне, має добре, да, воно мене затягує, да, я погину, така ж об'єктивна реальність. Любима фраза і атеїстів. Ми їм відповідаємо:
Об'єктивна реальність одна. Во гріхах ви пребуваєте, і гріхи медленно вас тягнуть. І не знаєте ви інструмента, як се ізбавити від гріхов. Удивительно, щоб се ізбавити від наших проблем гріхів, не треба мати вищу освіту, не треба мати знакомства, не треба давати взятку. Треба йти на сповідь і казати: Боже, прости мене, сліпого, глупого, що я повірував тим ограниченим професорам, котрі утверждали, що Бога не є, а рідній мамці і нянькові не повірував. Ті діти, котрі вийшли з сім'ї і з презренням подивилися на батьків, та вони отсталі, попадаються в те ж болото, котре їх убиває. Радіо Лада. Радіо Лада.